Вітаю, шановні телеглядачі, у нашому проєкті «Новий погляд». 25 травня відбудуться вибори президента України. Саме про ці вибори ми будемо говорити з нашим гостем, з політичним і громадським діячем Анатолієм Матвієнком. Вітаю вас, пане Анатолію. Вітаю вас, вітаю всіх, хто нас бачить і чує. Зразу ж переходжу до конкретних запитань. Ваш лідер Петро Порошенко говорить про необхідність проведення виборів в один тур. Скажіть, будь ласка, наскільки це буде справедливо до інших кандидатів і чи справедливо це по відношенню до виборців? Ну, якщо взяти абстрактно, абстрагуючись від тої ситуації, яка є в Україні, то, безперечно, будь-яка агітація, що давайте проведемо вибори в один тур, є некоректною. Я це визнаю. Бо кожен має право своєї симпатії, і це є гарантія демократії, проголосувати за свою симпатію. Але є дві обставини. І ці дві обставини, очевидно, не можна ігнорувати в конкретній ситуації. Перше, Україна перебуває сьогодні в дуже складному стані – економічному, політичному, соціальному. Україна перебуває сьогодні в стані війни. Україна потребує термінових кроків по наведенню порядку. Термінового руху виходу з цієї надзвичайно великої кризи. Це так, якби я не хочу йти на вулицю, бо йде дощ, але коли горить будівля, то я мушу йти на вулицю рятувати, або якась біда. Це є вимушена міра. І тому тут демократія, очевидно, в цій ситуації могла бути трошки зрозумілою. Що найбільш демократично – це зберегти Україну. Бо якщо ми зараз підемо за симпатіями, то ми можемо мати симпатії, а не мати Україну. А, до речі, скільки обійдуться країні, тобто другий тур виборів? Ну, і називають цифру 500 мільйонів. Я навіть з цих міркувань, що сьогодні вся Україна, в тому числі ми з вами, перераховуємо кошти на підтримку армії, так, і набрали аж близько 130 мільйонів. Ну, давайте віддамо цих 500 мільйонів на армію, бо сьогодні це колосальна потреба, це мільярдні кошти. Таким чином, перше, обставина ситуації. Але навіть в цій обставині ми маємо розуміти, що має бути якийсь алгоритм. Який алгоритм дії суспільної свідомості? Очевидно, якщо є криза, є скрута, є війна, ми маємо прийняти якісь модель прийняття рішень. Очевидно, найбільш рейтинговий кандидат має сьогодні, який є реально переможцем, має сьогодні об'єднати всіх, за нього треба голосувати. Ну так виплався був Порошенко, став Порошенко. Ну, це міг бути Петренко, Сидоренко, будь-хто. І цей алгоритм ми маємо прийняти, бо це є спочатку якби раціо. А потім вже під це казати, ну хто з них. І друге, і саме, можливо, в цій другій частині, ну є для мене незаперечним факт, що оскільки Порошенко випереджає в рази, бо якби не було в рази... Так, якщо б не було великого відриву, да, так. То тоді треба проводити в два тури. Але коли в рази, то очевидно немає сумніву, що він все-таки в другому турі переможе. Але якщо переможе, в Україні війна, 500 мільйонів грошей, і ми все одно прийдемо до Порошенка, то виникає запитання, ну що ми тоді творимо? Да? Ми маємо бути українцями, бо головнокомандуючого нема. Порядку нема, дій нема, допомоги нема, світ немає з ким говорити, Путін безчинствує, анархія і безладдя в Україні панують, ну потрібно робити крок. Тому це крок порятунку України. Пане Анатолію, говорять, що українці під час небезпеки об'єднуються. Чи вірите ви в те, що, можливо, в останній момент дійсно українці об'єднаються, і ті кандидати, які зараз йдуть у форватерах, можуть дійсно об'єднатися, і щоб не провестися, не проводити все-таки? Я хочу в це вірити, але, на превеликий жаль, немає дуже великого оптимізму. Клименко там проявив таку ініціативу, ну, можливо, ще хтось проявить. Я закликаю їх, більш того, я навіть сьогодні говорю, що якби було розуміння, адже всі кандидати, ну, крім, можливо, Тимошенко, то окрема розмова, всі кандидати займаються технологією парламентських виборів. От що хоче Ляшко? Ляшко хоче показати, що в нього є 5% гарантовано. Він тоді цих 5% виставить на торги. Підбере пул олігархів, які профінансують його прохідний бар'єр, і скаже, я вам приведу фракцію, якою ми будемо разом керувати. Будемо керувати чи не будемо, це вже питання інше, але це така технологія українських виборів.
І всі дивляться з прицілом на майбутні парламентські вибори. Ну, друзі мої, Україна в небезпеці. Ну, не можемо, очевидно, якби я сьогодні заявив, то я б здобув би, якби я був, то я б здобув би додатковий авторитет, який би мені дав би більше, ніж 5% на виборах потім до парламенту. Але чомусь в це мало вірять політики і цього не роблять. Як завжди, хочемо сьогодні вже і якомога більше. На превеликий жаль. Скажіть, будь ласка, чи є гарантії виконання тих зобов'язань, які поставлені Майданом перед кандидатами, виконанні саме Петром Порошенком? Тобто, тому що, відверто кажучи, люди зараз мають деякий сумнів. Ну, на превеликий жаль, це зробили політики. Тобто, вони практично зневірили весь народ у тому, що політики можуть зробити багато доброго для країни. Ви знаєте, я думаю, я з цим фактом погоджуюся, більш того, я з ним зустрічаюся кожен день. Всі мене питають, де гарантії, які гарантії, люди хочуть гарантії, люди зневірилися. Тут є дві причини поведінки неготовності голосувати за Порошенка. Перше, ну, що люди мають право на сумнів. І цей сумнів багатьох кидає в невідоме, швидше, ніж купувати вже те, що ти гарантовано знаєш, яке воно. Чомусь думається, що то, що ти не знаєш, а раптом воно краще, ніж те, що я вже знаю, з плюсами і мінусами Порошенка, бо ця людина вже довго тривалий час на арені, про нього вже стільки написали, що вже і читати не хочеться. Да? А от невідоме нас загадковий. Людина психологічно орієнтується на загадковість. Вона себе тішить ілюзією. Ну і це психологічно традиційна річ. Знову ж таки, надія. А з другого боку, оскільки Порошенко має такий високий рейтинг, то люди розуміють, що вони не хочуть бути як всі. От його психологічно штовхає ситуація. А чого я маю бути як всі? Ну всі за Порошенка, а я от візьму і буду не такий, як всі. От я хочу виокремитися. А знову ж таки, психологічно людина хоче виокремитися із загального масиву і вважає, що це реалізація її его. Тому тут працює проти Порошенка таких дві незаперечні речі, психологічні. Але я зараз звертаюся до всіх, хто нас бачить і слухає, і на зустрічах, в тому числі, люди. Ну не про мене розмова. Моя громадянська позиція сьогодні є такою, що маємо рятувати Україну. І Порошенко допомагає мені рятувати Україну. Громадянська позиція Порошенка – рятувати Україну. І я, як людина, яка за нього проголосує, допомагаю йому рятувати Україну. Пане Анатолію, в чому буде полягати саме це рятівне слово? Тобто, які основні постулати буде виконувати Порошенко, коли він прийде до влади? Таким чином, перше, ми маємо вийти з своєї амбітної ніші. Да? Ми маємо сьогодні свою амбіцію, як інтерес, поставити не вище національно. І коли ми ставимо національний інтерес на перше місце, то ми маємо розуміти, що це є правильний крок голосувати в одному турі. І голосувати за рейтингового кандидата, найбільш рейтингового, і не гратися, бо нас час сьогодні йде на хвилини, не на години, не на дні, а тим більше не на місяці другого туру. Україна сьогодні виснажиться, задача Путіна виснажити нас так, щоб це було кінцево і безповоротно. Ну якщо ми працюємо на Путіна, ну тоді в мене немає запитань. А якщо ми є українці, ну тоді маємо переступити через свою гординю, через свою гординю, да. І знати, що це найбільший гріх. А тепер які гарантії? Всі мене питають за гарантії. Ну, по-перше, ми знаємо силу цього чоловіка. Має досвід, має освіченість конкурентну, має патріотичну душу, каторжно працьовитий, розуміє, що Майдан поставив задачу деколонізації від Росії. Ставить це як завдання своєї політики. Майдан поставив задачу деколонізації бізнесу або деолігархізації України. Жоден олігарх не включений в виборчу кампанію, сам заявив, я продаю свій бізнес, якщо я стаю президентом. Кажуть, мало віри. Я кажу, ну ще ніхто з багатих, хто йде на вибори, до сьогоднішнього дня за 20 років це не заявив. Сам факт його розуміння, що це треба заявити, є демонстрацією його мислення, що олігархи – це страшна біда.
І тому він і сам демонструє готовність рухатися в такий спосіб. Третє. Майдан заявив деколонізацію нашої свідомості. Ми не раби, ми господарі. А влада не правителі, а слуги. Порошенко в своїй програмі пише, жити по-новому, це значить підконтрольність влади. Це її децентралізація. Це перезавантаження влади і Верховної Ради найперше вже восени цього року. Президент Порошенко заявляє, я не йду на монополію, я йду на Конституцію 2004 року. Це означає розподіл влади і кожному тягти свого плуга. Але це і співпраця всіх гілок влади, прозорість, взаємоконтроль і відповідальність. І я думаю, що найбільш... І так, це образ. Якщо хтось є більш підготовлений, це аргументи, хай мені скаже. Я заявляю, що з тих, хто є, немає більш підготовленого. Є ілюзія нашого сподівання. Але даруйте мені, казками жити можна тільки в дитинстві. Ми маємо бути відповідальними громадянами, тому і голосуємо після 18 років. І саме останнє, гарантія – це Майдан. От я і собі кажу і всім, присутність Майдану кожен день впродовж всього нашого наступної історії незалежності, незалежної України. Це є відповідальність влади на то, щука в річці, щоб карась не дрімав. І ми маємо Майдан не згортати, ми маємо Майдан тримати в кожного з душі. Ми маємо розуміти, що Майдан як вибрав, так і зніме. І той, кого ми обираємо, має знати, що є такий інструмент. Це не означає, що ми маємо просто сидіти, тільки дивитися і критикувати. Маємо об'єднатися в тяжкій праці по наведенню порядку в Україні, бо це і деколонізація нашої свідомості. Але цей інструмент є інструментом гарантії. Ним сьогодні володіє Україна найдосконаліше з усіх держав світу. Я не знаю іншої країни. І якщо ми його не загубимо, то не переживайте. Як поставимо, так і знімемо. Але якщо ми будемо його мати, то тоді йому вже ніколи не суджено працювати так, як працювали всі правителі до цього, і Янукович з ганьбою останнім. Дякую, пане Анатолію. Як на вашу думку, чи можуть бути сфальшовані ці вибори, сфабриковані, судячи з того, що по великому рахунку є все-таки вертикаль іншої політичної сили, і ваша думка з цього приводу? Ви знаєте, мені все заколисують, що вибори будуть чесними. Я оце в Франківській області їжу, і в мене все більше і більше сумнівів. По-перше, розповсюдження різного роду фальшивок. І їх стільки вже роздали, що це мільйонні тиражі. Без типографії, без замовника, без невідомо за яке фінансування. Тобто здавалося, що в такій ситуації не можуть бути чорний піар. І оце все Порошенка, давайте, бо хтось може навіть і виборів не хоче. Ми зловили пару бютівців, дивіться, агітаторів, які сказали, та нам бют попросив, ми не знаємо, що ми робимо. Штаб. Я зараз хай розбираються правоохоронні органи, куди ми передали ці матеріали. Але я закликаю, давайте ж шляхом демократії рухатися разом, не для когось демократія, для когось анархія. З другого боку, збирають делятині, два дні тому назад, це в неділю було, збирають делятині нараду, де обговорюють проблему, якось несправедливо, Юлія Володимирівна не має відзеркалення свого рейтингу. От давайте розберемося, чого несправедливо так відзеркалюється її рейтинг. Сама постановка питання для мене, так, в контексті, я не цитую дослівно, є дивною. Даруйте мені, люди мають право на свої симпатії, на рейтинг. І потім, дуже багато людей, які вчора при регіонах фальшували вибори, така була політика. Сьогодні вони включені до цих комісій. От такі і подібні факти в мене викликають серйозний сумнів. Ми зараз готуємося до дуже серйозного контролю. Ми на це не пожаліємо сили і енергії. Ми виявимо всіх порушників. Я хочу просто попередити, не жартуйте. Ми маємо політику про ніяких фальшивок не розповсюджуємо. Більш того, ми не говоримо погано про інших кандидатів. Це якби позиція Порошенка. Але не зловживайте нашим терпінням. Очевидно, це захист не Порошенка, це захист демократії. І, можливо, нарешті в Україні можуть бути чесні вибори. Створивши прецедент чесних виборів, ми гарантуємо такі ж вибори в наступних перегонах. Якщо ми зараз зганьбимо
їх демократичність, ну, я думаю, що Україна ще довго не стане на поріг чесних виборів. Тобто велика надія на спостерігачів, які будуть знаходитися на самих громадян. Збираються сьогодні, наприклад, списки бютом, я не знаю для чого. Якщо для того, тих, кого, хто не прийде на голосування. Якщо для того, щоб не допустити голосування за тих, кого нема, я це підтримую. Але в мене чомусь настрої такі, що збираються для чогось іншого. І тому, ну, це, знову ж таки, мої міркування. Я, якщо помиляюся, прошу вибачення тисячу разів. Але я це кажу, бо я цього боюся і страшенно не хочу. Бо це кінець нашим сподіванням на демократію. Пане Анатолію, Петро Порошенко бере на себе велику відповідальність за долю всієї країни. Його бачення щодо розвитку самого Прикарпаття, я думаю, нашим телеглядачам це дуже цікаво і хотілося б почути вашу думку. Ми мали дискусію в Києві, потім, коли він приїжджав сюди, він сам подивився, я його попробував провести класними маршрутами Прикарпаття. Від краєвидів захоплення, хоча він їх добре знає, а від дороги просто жахливе враження. А я це зробив свідомо, тому що я всім кажу, що приїде президент, не вези як голова адміністрації по найкращій дорозі. Так, вези його по найгіршій. Вези в той район, де немає навіть доступу. Тоді ти будеш розуміти, що, і він буде розуміти, що це не те, що він тільки йому показує, а що він сам бачить. Ну, оце я зробив. Бо мене просили люди, от провези його. І я його провіз по поганих дорогах Прикарпаття. Хоча їх добрих немає взагалі, це якщо чесно. І, але чому я про це сказав? Тому що Порошенко розуміє, що тим більше з проблемою Криму, Прикарпаття має ставати все більше і більше туристсько-оздоровчою мекою. Саме туристсько-оздоровчою. На оздоровчі інвестиції має потратитись держава і на створення такої структури, крім того, ще й приватний бізнес. На туристські має в основному бути залучений приватний капітал. Маємо створити умови залучення такого приватного капіталу і реалізації цього завдання. Порошенко про це заявляє. Але для того, щоб це було, крім атмосфери залучення і спеціальних проєктів, і рішень, і уряду, і, можливо, Верховної Ради, має бути інфраструктура. От в інфраструктуру має вкластися держава, і найперше в дорожну інфраструктуру. Бо коли я приїжджаю в Верховину, я можу там цмокати і з задоволенням перебувати, але коли я загубив два колеса, до перших два тижні в мене не до цмокання. Я сижу і думаю. Не відпочинку. Я сижу і думаю, боже мій, як я сюди доїхав? А коли подумаю, що я назад маю їхати, то вже другі два тижні в мене не до відпочинку. Таким чином, вже 4 тижні забрали мого спокійного відпочинку. А я хочу комунікувати. Да? Я приїхав в Верховину, я хочу через півгодини бути в Франківську. Я хочу піти в театр, я хочу піти на атракціони, я хочу показати якісь краєвиди. А я нікуди не поїду. Таким чином, що ніхто не приїде. І тому питання доріг – це питання держави. Порошенко заявляє, компактна область, тут можна зробити меку, але треба дати поштовх. Інвестиції прийдуть. Друге, це з точки зору державної політики, це розкуркулити, чи як право тут певним компаніям мати право... Щоб не було монополії, будемо говорити так. Монополію мати на туризм. От я в Яремчі перебуваю, не розвивається Яремчі. Ну чому Яремчі не розвивається? Ну чому Богородчани вчора був не розвивається? Бо в Богородчанах монополія на президентську дачу. А раз на президента відпочиває, то як ми пустимо туди бізнес? Це ж так, проблема, навколо туристів. Так. Проблема їхати, проблема туристів, це ж їх треба. А я питаю, для чого взагалі ця резиденція? Те саме є Буковель, іншому не дозволено, бо це конкуренція. Ну, так не може бути, має бути конкуренція. Тобто мають бути рівні і права. І останнє – це робочі місця. Оце третя задача. І тут має бути робочі місця не для жінок, найперше, а для чоловіків, щоб жінки не їхали заробляти, а діти були без хвилин. Пане Анатолію, чи відомо вам, який може бути перший указ президента? Ні. Невідомо. Знаєте, це все рівно, якби чоловіка, який, чи хлопця, який одружується, запитали з дружиною, які будуть ваші перші спільні кроки.
якщо в любові, в щирості, в бажанні і відповідальності, то мені однаково. Бо я знаю, що всі вони скеровані на благо. І тому я б зараз би не... Я не знаю, ну те, що він сказав, єдине можу. Я поїду не в Брюссель, не в Москву, я поїду в Донецьк і Луганськ, як президент. Пане Анатолію, і на завершення, що би ви хотіли сказати нашим прикарпатцям? Я, тому що у нас буквально два дні до виборчого процесу. Дуже переживаю разом з вами всіма за те, що ми зараз робимо. Я дуже відповідально ставлюсь до своєї агітації. Я не стою в черзі за посадою Порошенка. Я цьому краю хочу прихилити небо, бо цей край дарував мені долю. І я маю кредит, якого ніколи не поверну, але я хочу хоч трошки віддати. І коли я вас агітую сьогодні за Порошенка, то не Порошенка мене займає, а мене займає найперше наша наступна днина, в якій державі ми будемо жити, як цей край буде розвиватися. Я залишаюся з вами, де б я не жив. І я буду разом з вами гризти Порошенка за те, щоб він зробив те, що ми на нього покладаємо. І ніколи в житті не зраджу цьому принципу. А тому я вважаю, що це наша громадянська позиція і вірю, що знову випадає Івано-Франківській області рятувати Україну. І вірю, що ми з вами це чудово розуміємо. І будьмо разом, ми обов'язково переможемо. Пане Анатолію, дякую і нашим телеглядачам дякую. Це була позиція Анатолія Матвієнка. Дякую.